З великим повагою щиро вітаю всіх зацікавлених. Сьогодні хочу поділитися однією дивовижною історією, яка наочно демонструє, наскільки важливо піклуватися про своє здоров'я і який потужний ефект може дати правильний засіб. Проблема, про яку я розповім, стосується виразки на нозі в одного чоловіка. Його сестра почала активно діяти, щоб допомогти йому, і придбала продукт «Активідан» з фукоїданом. Ця ситуація стала для мене откровенням, бо я не знав, що саме ця проблема спонукала її скористатися нашим продуктом активідан. Від самого початку я завжди підкреслював, що цей засіб зміцнює імунну систему, але не варто очікувати чудового одужання за кілька днів, на відновлення потрібен час. Все залежить від стану організму, скільки йому років і наскільки він забруднений. У випадку цього чоловіка стан був складним, організм сильно зашлакований. Але після застосування двох упаковок продукту вже стало помітно покращення стану шкіри. Як розповіла його сестра, він пив тричі на день і на ніч мазав виразку на нозі. Сестра і її брат були настільки вражені результатом, що замовили ще продукт Активідан. Покращення було настільки добрим, що вони самі не могли в це повірити. Коли вони пішли на прийом до дерматолога, лікар був здивований результатами і запитав, що ви зробили з ногою. А вони просто пили продукт Активідан, що містить висококонцентрований фукоїдан, який міститься в бурих водоростях, і це допомогло відновити регенеративні властивості організму. Якщо проблема локалізована в шкірі, імунна система спрямовує свої сили туди і починається зцілення. Фукоїдан, що є в Активідан, це справжній дар природи, що добувається з бурих водоростей. Саме завдяки цьому на острові Окінова так багато довгожителів. І вони регулярно вживають водоростів їжу. Звісно, щоб отримати ту концентрацію фукоїдену, що в одному пакетику нашого продукту Активідан, потрібно було б з'їсти півтора кілограма водоростей, що дорого і незручно, та й неможливо робити це щодня. Але завдяки спеціальній технології екстракції та органічним сполукам наш продукт Активідан максимально засвоюється організмом і дає миттєвий ефект. Тепер цей чоловік щасливий. Він носить шорти і ходить до басейну без сорому. Це є доказом того, що піклування про свій імунітет приносить реальні результати. Я наполегливо рекомендую кожному задуматися, що можна зробити для підтримки свого здоров'я сьогодні, адже профілактика це ключ до довгого і здорового життя. Не чекайте, доки ситуація стане критичною, почніть зміцнювати свій імунітет вже зараз із активідан. Пам'ятайте, ваше здоров'я, ваш головний актив. Зробіть крок назустріч здоров'ю, а не шкідливим звичкам. Почніть піклуватися про себе і своїх близьких уже сьогодні. Замовте засіб активідан і зміцніть свою імунну систему, щоб жити повноцінним життям. Дякую за увагу та будьте здорові!